Проект резолюції про захист прав людини у Криму в умовах російської окупації ухвалили в ООН. Його ініціювали представники 38 країн. Резолюція вимагає, щоб Росія припинила політику змін демографічної ситуації в Криму шляхом переміщення туди свого населення і примусового виселення кримчан. Документ також засуджує масові затримання активістів, зокрема представників громадянської ініціативи «Кримська солідарність». В ООН засуджують призов мешканців півострова до російських збройних сил та переслідування тих, хто від того ухиляється. Резолюція набуде чинності після того, як Генасамблея ООН ухвалить її у грудні.